Докладніше про Рамштайн, про нову зброю, а також ситуацію на фронті поговоримо з Дмитром Снігирьовим, військовим експертом. Він зараз доєднується до нашого ефіру. Вітаю вас, пане Дмитре. Слава Україні! Героям слава! Пане Дмитрі, от, власне, вже цього місяця сподіваємося, що відбудеться чергова зустріч у форматі «Рамштайн». На вашу думку, яке все-таки озброєння після цієї зустрічі нам можуть надати? Мовиться про можливість передачі Україні систем протиракетної оборони «Петріот». Сполученими Штатами створено так званий прецедент. Враховуючи те, що країна Заходу прецедентне право, я не виключаю, що наступним буде саме постачання систем «Петріот» з Німеччини. Мовиться про ті три установки, які Німеччина запропонувала польській стороні. Крім того, я не виключаю вирішення питання щодо постачання в Україну, в тому числі бронетехніки. Мовиться про можливість постачання БМП «Бредлі» і, відповідно, колесних танків виробництва Франції. А розкажіть, будь ласка, детальніше от про ці установки «Бредлі». Про що взагалі для про них відомо, наскільки вони ефективні в бою? Ефективні в бою. Варто говорити, що БМП «Бредлі» забезпечить значне збільшення боєздатності українських наземних військ. Вони оснащені 25-мм гарматою та протитанковим комплексом ТОВ. Варто говорити, що за оцінками американської сторони, «Бредлі» більш ніж гідний суперник для російських бойових машин і піхоти, і відповідно танків Т-72. Модифікація Т-72 є базовою Збройних сил країни-окупанта. Тобто можемо говорити і про якість, і головне кількість. Кількість БМП «Бредлі» на озброєнні Сполучених Штатів достатня, щоб в позитивному моменті вирішити питання постачання українській стороні. Ви вже зазначили, що і Франція нам надасть легкі танки МХ-10. Власне, про це вчора і говорив Макрон. Наскільки вони посилять нашу обороноздатність? Це серйозна зброя. Якщо давайте говорити про те, що ми позитивно сприймали повідомлення навіть про передачу радянських зразків БМП-1, то відповідно ті колесні танки, як їх називають, вони оснащені 105-мм нарізною танковою гарматою, здатною стріляти на відстань до 2 кілометрів. Варто говорити про те, що власне, ця гармата здатна боротися з важкою бронетехнікою виробництва СРСР. Тобто, знов-таки, основним рядом, який представлений наразі країною-окупанта, безпосередньо на лінії фронту. Тому можемо говорити, що це безпрецедентне рішення щодо збільшення боєздатності підрозділів Збройних сил України в моменті оснащення відповідно бронетехнікою. А стосовно систем протиповітряної оборони «Петріот», ми знаємо, що от уже і наші військові мають відправитися на навчання, керувати цими системами. Наскільки швидко ми можемо отримати їх? Давайте знов-таки знизимо градус зради, коли говорять про те, що системи «Петріот» не або затягувалося рішення щодо їх постачання, або чому не досі вони не в Україні. Період навчання від 6 до 9 місяців. Але враховуючи те, що, власне, військовослужбовці Збройних сил України опанували системи НАСАМ за 4 тижні, а хоча по нормативах навчання так само приблизно півроку, то можемо говорити про те, що ми скорше за все побачимо найближчі історичні перспективи системи «Петріот», які прикриють українське небо. Причому мовиться не тільки українське. Система «Петріот», вони інтегровані в загальноєвропейську систему протиповітряної і протиракетної оборони. Дальність виявлення цілі до 180 кілометрів, висота знищення цілі до 25 кілометрів. Враховуючи постійну модифікацію систем «Петріот», ми можемо говорити про те, що остання модифікація ракета безпосередньо знищує ціль, а не підривається поруч з нею. Тобто це серйозний крок в моменті загальноєвропейської безпеки, створення загальної, а не тільки української парасольки, яке накриє відповідно небо над Європою від ракетних атак з боку країни-окупанта.
Перед нашою з вами розмовою був такий великий сюжет нашої німецької кореспондентки Тетяни Логунової, от, власне, про цю зустріч, яка має відбутися у форматі «Рамштайн». І в цьому сюжеті міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба зазначив, що от, власне, те, що ми зараз найбільше хочемо отримати від Німеччини, це от ці танки «Леопард-2». Чому Німеччина нам їх досі не дає, наскільки от вони могли б змінити ситуацію на фронті? Ну, давайте говорити про те, що наразі посол України в Німеччині Олексій Макієв заявив про те, що він впевнений, що рано чи пізно питання передачі танків «Леопард-2» буде вирішено позитивно для України. Знов таки, Німеччина аргументує своє небажання постачання нам бронетехніки так званим прецедентом. Тобто, робить наголос на тому, що рішення про передачу тих чи інших зразків озброєння для потреб ЗСУ приймається колегіально. Але я підкреслюю, роблю наголос. Наразі створені прецеденти і щодо передачі нам систем протиракетної оборони і відповідно бронетехніки. Мовиться про передачу двох країн – Сполучених Штатів і Франції. Відповідно, наразі ми можемо очікувати подібних кроків від німецької сторони. І варто говорити про те, що Німеччина вже є найбільшим військово-технічним партнером України. Кількість бронетехніки, вона є колосальна, яка передана німецькою стороною. Давайте згадаємо про те, що свого часу Німеччина категорично виступала проти передачі нам систем ППО «Айріс-Т». Менше з тим, вони наразі вже надійно закривають українське небо. Те саме стосується і САУ ПЗТ-2000 з дальністю ураження більше 65 кілометрів. Це унікальні системи, які дають можливість бронетехніки силам України не тільки відбивати наступ російських окупантів, але й відповідно успішно контратакувати на всіх ділянках фронту. Пане Дмитре, хотілося б дізнатися і вашої думки стосовно ситуації на фронті, тому що от, власне, власник ПВК Вагнер Пригожин визнав, що от вагнерівці не можуть прорвати оборону Збройних сил України під Бахмутом. А яким ви бачите подальший розвиток воєнних дій на цій ділянці фронту? Мовиться про те, що Російська Федерація вже пристала на тактику активізації військової кампанії саме на Донецькому напрямку. Справа в тім, що ще 27 квітня міністр оборони країни-окупанта, доповідаючи російському диктатору, заявив про початок другого етапу так званої спецоперації. А це вихід на адміністративні кордони Донецької області. Погодьтеся, якщо наразі стане на 5 січня Збройні Сили України контролюють 50% території Донецької області, то це в першу чергу політична поразка режиму Путіна. І заява Пригожина про неможливість взяття Бахмуту, про те, що Бахмут перетворений на суцільний оборонний вузол, і там більше 500 власне рубежів оборони, свідчить про неможливості, про військову і політичну поразку російської сторони. Але менше з тим, давайте говорити про те, що останніми днями зафіксована передислокація і на Бахмутському, і Авдіївському напрямку додаткових підрозділів, як Збройних сил Російської Федерації, так і так званих чмобіків. Крім того, зафіксовані підрозділи бойового армійського резерву країни. Зокрема, підрозділи БАРС-5, які наразі перекидаються на цих напрямках. Крім того, зафіксована передислокація нових зразків техніки Збройних сил Російської Федерації, в тому числі важких вогнеметних систем ТОС-1 «Асен» «Цепьок». Пане Дмитре, буквально дуже коротко, тому що от в Білорусі викликають чоловіків до військоматів для уточнення облікових даних. Чи варто очікувати з цього боку ескалації? Ні, не варто. Дуже коротко. Наразі, за оцінками Держприкордонслужби, на території Білорусі зосереджено 11 тисяч особового складу країни-окупанта. Цю кількість не можна вважати контингентом вторгнення. Навіть якщо брати до уваги так званий спільний союзний характер військового групування, Збройні сили Республіки Білорусь можуть виставити максимум до 25 тисяч особового складу підготовлених. Тобто загальна кількість не є потенційною загрозою для власне Збройних сил України, які надійно прикривають 1000-кілометрову ділянку україно-білоруського кордону. Пане Дмитрію, я вам дуже вдячний за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Це був Дмитро Снігирьов, військовий експерт.